Я підпалю їх і себе, та й в тюрму піду. На сцені театру імені Михайла Старицького репетиція нової вистави «Кайдаші». На сучасну постановку «Кайдаші» за класичним сюжетом запросили до театру режисера з Києва Ігоря Більце. Це була пропозиція театру, бо ця вистава йшла дуже успішно 15 років в цьому театрі, але потрібно оновити було склад, і мене запросили як молодого режисера з якимось своїм баченням зробити іншу постановку з тою ж назвою, з тою ж класикою. Ось я більше розширив, я максимально взяв тексту Нечу Левицького, додав ті сцени, які не були в цій виставі раніше, які йшли в театрі. Ігор Білець каже, у порівнянні з попередньою постановкою, яка йшла у театрі, власну постановку зробив детальнішу інтерпретацію твору Івана Нечуя Левицького. Насправді змінені тільки костюми і середовище, де вони перебувають, а все інше залишилося на місці. Я автор інсценізації, я майже не змінив слова Івана Нечуя Левицького. Єдине, що замінив мотовило на пульт від телевізора. А щоб було зрозуміліше для ока людини, щоб вони краще інтерпретували і розуміли, на кого вони схожі ці герої, я їх одягнув сучасно селянина, сучасну людину. У виставі задіяні актори, які грали і в попередній постановці. Та у цьогорічній виставі вони грають інших персонажів, розповідає режисер-постановник Ігор Білець. Які були дочками, вони подорослішали, тепер вони грають кайдаших. Ось деякі хлопці теж, які були раніше синами кайдаша, тепер стали кайдашами, і вони грають тепер іншу роль. Це дуже цікаво на це спостерігати, еволюція твого персонажу, і дуже добре, що актори давно в цій темі і можуть дуже в ній глибше розкриватися. Актор театру Володимир Веляник у новій постановці грає кайдаша. Коли я дізнався, що будуть нові кайдаші, я сказав, що я б не проти зіграти в цій виставі вже кайдаша. Тобто від молодшого сина, від Лавріна, до кайдаша, до старшого. Виконавиця ролі Мелашки, коханої молодшого сина Лавріна, яку грає Наталя Цимбаліста, про нову постановку каже. Це ново, це незвично, тим більше тут більше адаптація тексту навіть на сучасну мову, тому я не знаю, чи нам простіше, чи нам складніше, але це все рівно нові кайдаші. Прем'єра вистави «Кайдаші» відбудеться у театрі імені Михайла Старицького 15 серпня о 18 годині. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.